Анастасія Михайлюк – СММ-фахівець, член спілки журналістів України. Спеціалізується на роботі з текстами і консультує щодо ведення сторінок в Інстаграм. Вважає, що якісно оформлений профіль допомагає продавцям і клієнтам знайти одне одного. Так, доброго ранку. І доброго трохи ранку. Додам. Анастасія Михайлюк сьогодні у нас як авторка челенджу «Миколаїв зі знаком плюс», такого позитивного, світлого челенджу, я б сказала. Ну і повертаємось до нього. Отже, розкажіть трохи про ідею, чому саме вирішили запустити його у Фейсбуці, що, можливо, стало тою відправною точкою, і скільки ще днів, тому що знаю 21, от розказуйте вже скільки. Доброго ранку, дійсно. Напередодні Дня міста у мене виникла дуже спонтанна ідея писати альтернативну стрічку новин свого роду, тому що сучасні засоби масової інформації відрізняються від тих, до яких ми звикли. І от як СММ-фахівець, я вважаю, що соцмережі – це теж свого роду засіб масової інформації. Багато людей новини взагалі дізнаються з Фейсбуку і з Інстаграму, можете мені повірити. Так. І тому всі навіть класичні засоби масової інформації роблять репости на свої сторінки, мають свої сторінки. І настільки було багато негативу останнім часом в соцмережах, настільки було багато критики, такої деструктивної, настільки постійно сварили, нічого не робиться, в місті нічого не відбувається. Мені просто було прикро. І я думала про те, що нам бракує хороших новин. Напередодні Дня міста ми з донькою гуляли по нашій Соборній площі, яку тільки-тільки почали реконструкцію, і перед святом зняли будівельний забор, там тільки частково виконані роботи, але там вже можна побачити, що буде простір, все оновлене. І от моя донька, якій скоро буде 8 років, вона сказала: «Мама, тут так класно, тут можна бігати, тут можна крутитися», вона стрибала. І дуже цьому раділа. А потім я прийшла додому, зробила публікацію про це, і стільки коментарів було негативних. От, а більше нічого не робиться, а куди йдуть решта грошей? І я думаю, стоп. Ну, там тротуарну плитку поміняли, там якусь реконструкцію зробили, там сквер оновили, а люди, ну, ніби не помічають цього. І наступного дня було відкриття виставки фотохудожників у краєзнавчому музеї «Місто над водою», присвячене, власне, Дню міста. І мені було приємно піти, в мене був вільний час, і я пішла на відкриття цієї виставки, побачила наших фотографів, побачила їхній погляд на місто. Там пролунало дуже багато таких зворушливих, цікавих слів про історію Миколаєва, про його сьогодення, про те, як самі фотографи сприймають місто. А, власне, засобів масової інформації не було. І я думаю, ну так прикро, класний захід, а ніхто про нього не дізнається. Зроблю публікацію, тому що, ну, це ж моя сторінка, буду робити свою таку альтернативну стрічку новин. А потім отак спонтанно народилась ідея, а чому б не оголосити в першу чергу самі собі такий челендж і 21 день робити позитивні публікації. Власне, вони можуть бути не поспіль, просто 21 публікацію не тільки про новини. Ну, я не новиняр зараз, я не можу відвідувати всі заходи. Просто про якісь улюблені місця, про цікавих людей. І от таким чином з'явився цей челендж, так я його оголосила, і дуже швидко він пішов в народ. Він пішов народ. Було багато відгуків, але більше все ж таких позитивних, тому що бачимо, деякі також викладають під цим хештегом, так? Ну, частіше все ж кажуть, що у нас у місті дуже мало, як ви казали, так? Місць, які можна вихваляти, якось розказувати, хизуватися перед іншими містами. На 21 день вистачить? Вже 9 є ж. Повірте, вистачить навіть більше, тому що у нас, я вже сказала, що це будуть просто розповіді про цікаві місця, хороші новини і, сподіваюсь, інтерв'ю з людьми або просто розповіді про людей. А у нашого міста є і велике щастя, і велике горе водночас – це люди. Є багато таких ініціативних, небайдужих, творчих, дієвих людей, які дійсно прагнуть змінити життя на краще. З'явилася громадська платформа «Мрії дій». Інна Токаренко вже 5 років поспіль влаштовує тюльпанову веселку просто у себе на подвір'ї. Ольга Сквірська багато років поспіль проводить «Спаський трамвай», такий поетичний фестиваль. І багато-багато таких подій, але чомусь вони губляться на тлі всього того негативу, яким люди охоче діляться. Розумієте, у нас сформувався такий, можна сказати, тренд на шпильки, на якісь, хто більше сарказму випустить у соцмережі, хто більше покритикує. Не модно стало хвалити.
А повірте, отим людям, які щось роблять, дуже важко робити, коли, по-перше, не помічають, а по-друге, ще й критикують. І я от від себе вирішила таким чином і підтримати, і трохи змістити фокус наших миколаївців, наших містян на те, що дійсно люди хороші відбуваються, тільки вмійте помічати. Ми не маємо тихізуватись перед іншими містами. Я знаю, що в Миколаєва багато вад, але все-таки я хочу, щоб в першу чергу мешканці цього міста побачили те прекрасне, що в ньому є. Угу. Отже, що прекрасно ще плануєте наперед на ці 21 день, так? Я так розумію, там десь 20 ще залишилось, чи навіть менше 10 днів прийшло. 10, так? Що ще плануєте розказувати? Багато зустрічей, багато знайомств з людьми, тому що в нас дуже багато достойних людей. Ну і ще є багато прекрасних місць, про які теж варто розповісти. І сподіваюсь, будуть і хороші новини, я на них теж чекаю. Тому що хороше є навколо нас, треба лише помічати. Дійсно, ви правильно сказали, що запитували, ой, а тобі вистачить, це якась місія неможлива, 21 день. Я розумію, дійсно, ну, проблем багато. Так здається. Так. Але коли я спочатку оголосила, потім я почала пригадувати навіть просто тих людей, з ким би я хотіла поспілкуватись і про кого розповісти. Ці інтерв'ю не виходять в першу чергу, тому що вони вимагають певного часу, певної підготовки зустрітись, поспілкуватись, розшифрувати, але все буде, тільки стежте. І флешмобом це теж стало не з моєї подачі, до речі. В один з перших днів буквально моя знайома хороша сказала мені, а чому ти не запускаєш це флешмобом, чому ти людей не долучаєш, тегай, пропонуй, і хай люди долучаються. Ну, я так запропонувала, хтось відгукнувся одразу, хтось поки збирається з думками, але такої от шквальної критики, що ти там вигадала, ні, такого не було. Є люди тільки, які сумніваються і кажуть, ой, щось у нас не так, все добре, як ти собі думаєш. Ну, а більшість це таки радіє. А бачила, що ви писали також під постами у себе, от Миколаїв зі знаком плюс, що можна пропонувати. Що пропонувала також люди, окрім критики, звісно, і вагань, що нічого більше не напишеш. Можливо, якісь пропонували також свої історії, які б хотілося написати? Історій поки не було, сподіваюсь, ще будуть. Пропонують улюблені місця, тобто пишуть, а розкажи про це ти плануєш розповісти. Ну, не буду всі таємниці одразу видавати, ну, про зоопарк. Всі люди пишуть про наш зоопарк, хоча навіть поява жирафу, от що хочу сказати, така подія, на яку, в принципі, миколаївці дуже сильно чекали, діти дуже раділи. Ми цього року з моєю родиною в Празі, в зоопарку, вперше побачили жирафів. І от мої діти їх вперше побачили, і ми, дорослі, теж. І потім минув місяць, і вони з'явилися у Миколаївському зоопарку. Ну, люди, це ж прекрасно. Ну, так, їх менше, ніж би, може би, хотілося. Так, не все так швидко відбувається. Але розвиток є. І навіть під цією новиною, от уявіть собі, що були критичні коментарі. Про що це говорить? Що люди намагаються знайти якесь зернятко негативу навіть там, де ну, його не варто шукати. Так, ось не варто шукати усюди негатив. Миколаїв є, куди рости, він розвивається. І завдяки ось таким челенджам, я думаю, більше можна помічати прекрасного, того, що є в нашому місті. Дякую вам за таку ініціативу. Анастасія Михайлюк, авторка челенджу «Миколаїв зі знаком плюс», сьогодні завітала до нас у гості.